Жителі села Мешковичі збираються на вулиці Богдана Хмельницького. Вона знаходиться на ділянці дороги Мешковичі-Скоморохи. Іван Вівчар розповідає, чому тут зібрались люди. 1,5 кілометра такої проблемної дороги, дуже проблемної, що неможливо ні прийти, ні приїхати. Зараз якраз такий період, саме більше вода, калюжі немає, діти не мають куди ні до школи прийти, який похорон, ще що-небудь. Я тут кажу, нема куди останню дорогу відправити людину. Тут належить ще до, примикає 5 вулиць. Зверталися в районну адміністрацію, обласну адміністрацію, писали листи, збирали підписи по селі. Так проїжджає автомобіль Івана, який відмовився називати своє прізвище. Бачите, яма на ямі, то як може бути зручно, коли скорше можна пішки йти, ніж їхати машиною? Стефан Качуровський щодня їздить цією дорогою. За його словами, цю ділянку не ремонтували більше 20 років. Я тут народився, відколи та дорога, і я їжджу нею. Таких дорог може не ламатися, ще й час ломиться. За словами жительки села Тетяни Гонтарук, ця ділянка дороги у Мешковичах найбільш зруйнована. То, певно, на наше село, певно, сама гірша вулиця, а мала би бути найкраща. Треба, щоб нам допомагали. Так має бути, я так вважаю, якщо то вулиця такого значення, що вона виїжджає там на ту центральну дорогу. Депутат сільської ради села Мешковичі розповідає, куди зверталися, щоб відремонтували дорогу. Це дорога, яка належить до обласної державної адміністрації. Минулого року ми в тій порі збиралися, бо є люди присутні тут. І, поїхали в Тернопіль, нам сказали, що вони не мають стільки грошей. Це сільська рада Мешковичів. Її секретарка Уляна Гладка повідомила, що голова сільради Оксана Фарина у дводенній відпустці. Ситуацію із ремонтом дороги прокоментувала так. Дорога є міжнародного значення. То не є наша сільська дорога. То є Скоморохи, Прошова, Тернопіль. Ми листи пишемо до них, ми минулого року писали до них лист. Якщо ми, наскільки знаємо, там кошти ніхто не виділяє. Інспектор обласного управління капітального будівництва Ярослав Свистун показує ділянку дороги в Мешковичах. Каже, у перелік об'єктів, які планують відремонтувати у 2020 році, внесли 1 кілометр цієї дороги. Ця дорога С-201-505 Мешковичі-Скоморохи на тім участку 9 кілометрів 764 метри є заплановано ремонт 1 кілометра дороги. Він внесений в план. Десь в понеділок, вівторок цей план буде представлений в Києві «Укравтодор» на затвердження. Якщо він буде затверджений, тоді буде оголошений тендер на розробку проєктно-кошторисної документації. І за результатами вже цієї проєктно-кошторисної документації буде оголошений тендер на виконавця, на підрядника для виконання ремонту ділянки кілометра дороги на цій дорозі. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.